Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. Протягом першого сезону нашого проекту, зокрема сьогодні, на вас чекає багато сюрпризів. І зараз на нашій сцені один з них. Вам потрібно, шановні гості, спостерігати одне за одним. Мені здається, що людина, яка замовила наступну пісню, не зможе стримати емоції, коли дізнається, що цю пісню виконає на нашій сцені автор. «Піанобой. Вітчизна». Тож ми продовжуємо розпутувати наш гастрономічний детектив. Я пропоную всім ще раз подумати і зробити свої припущення. Хто ж загадав на вечерю брускети? Хто рис? Хто салат з морепродуктів? А хто смаженого судака? Можливо, судака загадав батько, бо він родом з Одеси? А можливо... Настя, вечеря вийшла просто королівська. Але це ж ти все сама готувала. Навіть не знала, що там буде. Ну, могли би підіграти. Ви ж знаєте, як я люблю це шоу. Я думаю, що брускети загадав Петро. Бо він такий, що одні бутерброди їв би цілий день. Знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, і у душі тепло замінюють морозами, і ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсую в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності, і ніби до повітря доступ перекрили. Через мити пізірвешся на ворожі міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає каміння, палають вулиці, а по майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти, і в тиші нелюдській, мов ті скріплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати, і нехай з тобою поруч ще не скоро буду я. Я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. Знайоме, це прощування нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах, квиток в один кінець, ти стоїш на станції, ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручує життя світлини, щоб все запам'ятати до останньої краплини, і вже нема часу триматись за руки, іначе мить проносяться години, а далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де згір зриває ріки водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадах, туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою, у цих миттєвостях та їх дрібних частинках. Ми разом до останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю. Ніщої немає, і нехай з тобою поруч ще не скоро буду я.
тебе не забуваю, бо ріднішої нема. Дякуємо. Дякуємо. Дмитро написав цю пісню одразу після Майдану, тому давайте ми згадаємо наших героїв хвилиною мовчання. Дякую. Ваші оплески, Дмитро Шуров. Дмитре, для нас надзвичайна честь, що ти завітав, аби заспівати цю пісню на нашій сцені. Дякую ще раз за це неймовірне виконання. Дякую вам. Андрію, як ви гадаєте? Я бачила, насправді всі ми заслухалися, були, мені здається, в тій пісні, але я так краєм ока дивилася на Андрія. Андрій все одно спостерігав за кожним, і так дивився, вглядався, так вдивлявся, хто ж міг. Тобто не втрачав цієї уваги і пильності. Що нас спостерігали? Не знаю. Спочатку мені здалося, що це пісня Олександра, але потім мені захотілося переглянути свою першу відповідь, і мені все ж таки здається, що це пісня Ганни. Ганно. Апелюйте. Я, власне, вагаюся. Тепер теж переглядаю своє рішення перше. Мені здається, що, можливо, це все-таки Олександра пісня, бо для мене вона перегукується, ну, з тим станом, який іноді буває в людей, які знаходяться в зоні бойових дій, і військові, і цивільні. Вона передає цю струну емоційно дуже сильно. Тому в мене одна версія, що це Олександр, але я вже його називала. Тому в мене залишається Андрій. Ви можете два рази назвати Олександра? Ні, давайте я все-таки скажу, що це Андрій. Добре. А Юля? У мене зараз все стає на свої місця потихеньку. І ще раз дякую Дмитру за виконання, тому що ця пісня, вона рве душу. І як виконавець я просто уявляю, що він відчуває під час цієї пісні. Але, напевно, неможливо уявити, що відчуває людина, яка замовила цю пісню. І я думаю, що цю пісню замовив Олександр. Ну, це глибина і це такі переживання, які, напевно, знайомі з усіх нас лише йому. Олександр, що скажете ви? І кожен із нас настільки вслухався в цю пісню, але потім мені ж потрібно за гостями дивитися. І я дивився... Заслухалися, так? Так, за паном актором дивився, потім за Ганною, за Юлею. Юля 100% ні. Ганну я також вже вибрав. Я не буду міняти свою позицію. Залишилося лише один варіант. Це пан актор, це його пісня. Андрій! Добре, домовилися, ставки прийнято. Дізнаємося в кінці програми, хто мав рацію, хто був найкмітливіший.